Міжнародну трасу М-19 не ремонтували півстоліття. Нині фірма, що виграла тендер, проводить відновлення дорожнього покриття. Підрядник запевняє, якщо не завадять погодні умови, зможуть завершити ремонт достроково. Водії скаржаться, що керівництво міста не переймається відсутністю нормальних доріг, тому доводиться обдумано прокладати маршрут руху Чернівцями. А от обласні обранці, схоже, всерйоз задумались над цією проблемою. За словами голови облради Івана Мунтяна, минулої сесії вже виділили 59 мільйонів гривень на відновлення доріг. Це наше обличчя при в'їзді в державі, коли заходять іноземці, і коли найближчим часом буде відкрито, вже ми зможемо поїхати в Європу, європейці до нас, ми зможемо показати, хоч що у нас гарна дорога. Голова Чернівецької обласної ради відмітив, що дорожнє покриття слід відновлювати один раз, проте якісно, та пояснив, як формується кошторис таких робіт. Це залежить від основи і стану дороги, яка є на цей час. Від того вже йде і проводяться проєктні роботи, і ми розуміємо, які кошти потрібно класти для того, щоб ця дорога як мінімум тримала ще за 20-30 років. Фірма, яка виграла тендер, повинна відновити дорожнє покриття протяжністю 8 кілометрів 300 метрів. Підрядник запевняє, хотіли б працювати за європейськими нормами і намагаються виконувати роботи не гірше закордонних колег. Працюємо згідно українського законодавства з приміненням сучасних нових технологій, тобто і техніка приміняється, яка відповідає стандартам. Кам'яні матеріали і бітум, це все проходить перед приміненням, проходить контроль. Інженер розповідає, ремонтні роботи проводять у три етапи. Насамперед, за технологією вони проводять фрезерування наявного покриття, яке вже застаріло. Відтак пошарово наносять нове покриття. Вирівнюючий шар середньою товщиною 10 см і верхній слой щебенево-мастичного асфальтобетону 5 см. Ну, це буде після влаштування нижнього шару. Розрахована вона на 10 років. Згідно договору, наша компанія дає гарантію на шарі асфальтобетону 5 років. Підрядник вже виконав дві третини робіт на відрізку дороги довжиною у 4 кілометри. Згідно з умовами договору, повністю завершити відновлення дорожнього покриття необхідно до 15 вересня. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.